акватлон – це боротьба у воді під водою. Це досить молода дисципліна. Винайдена у 80-х роках, яка у загальній системі підготовки водолазів є дуже корисною. Завдяки загальній складовій акватлон не тільки підвищує фізичний рівень та витривалість плавців, адже всі змагання проводяться на затримці дихання, а й готує до нестандартних ситуацій під водою. Чоловік звикає до води, він починає працювати більш спокійно в водній середі, тому що, по великому рахунку, водна середа для нас агресивна. І побідити її не можна. Треба просто навчитися существувати, місці працювати і знаходитися в воді. Акватлон дозволяє спортсмену, так і військовослужащим, во-первых, спокійно чувствовать себе в воді при любой ситуації. Вот ви даже обратите внимание, наприклад, пловці плавають, вони останавливаються, всі висять на бортику. Ми добиваємося того, щоб вони плили, останавливались на воді, щоб не цеплялись за бортик, тому що в морі бортика не буде. Спортсмени спокійно відносяться к погруженню, задержки дихання і контакту під водою. По суті діла, якби ми ще практикуємо на базі акватлону, це спасіння на воді. В Інституті військово-морських сил ми намагаємося створювати умови для всебічного розвитку наших курсантів та завжди даємо їм щось нове та цікаве. Тому додаткові заняття з фізичної підготовки ми плануємо більш прикладного характеру, що дасть курсантам можливість не тільки збільшувати їхню витривалість, нарощувати м'язи, а й отримувати нові рухові навички та вміння. На даних заняттях ми задіємо курсантів за спеціальністю водолази, тому що різні ситуації можуть бути. Акватлон – це здебільшого боротьба як у воді, так і під водою. Тому наші курсанти, якщо при необхідності буде такі обставини, зможуть обезброїти противника чи вивести з ладу його обладнання, та щоб вони мали розуміння, як діяти в різній ситуації, в екстремальній під водою, коли потрібно задіювати м'язи не тільки для того, щоб там підтримувати себе під водою, нести на собі обладнання, а ще й когось обезброїти чи знищити противника. Курсант 5-го курсу Анатолій Довгошенко обрав спеціальність водолаза за покликом душі. Після закінчення технікуму і здобуття першої спеціальності пішов на строкову службу в армію. Відслужив встановлений термін і через деякий час знов повернувся до лав Збройних сил України. Відчув потребу, вступив на спеціальність водолаз. Дуже подобається. Акватлон дуже корисний саме для водолазної спеціальності, тому що він розвиває дуже сильно фізично, як плавця, дуже добре розвиває дихальний апарат. Людина захоче без спорядження, так, тобто водолаз, якщо буде надзвичайна якась ситуація, екстрена, аварійна, він з легкістю просто зорієнтується і зможе себе відчувати не напружено в такій ситуації, тому що він вже підготовлений. Курсанти розповіли, що завдяки цьому виду спорту вони розвивають координацію та спритність, покращують володіння власним тілом у водному середовищі і можуть надовго затримувати дихання. Тренуватимуться наполегливо, адже такі навики можуть стати у нагоді під час подальшої військової служби.